з України. У студії відкритого новини з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Термін 10 днів. Продовж цього періоду цивільні українці мають повернути зброю, яку вони отримали на початку війни, для захисту. 300 тисяч гривень для родин мирних мешканців Дніпропетровщини, які втратили близьких через російську агресію. В області почали прийом заявок. Бізнес Дніпра – фронту. Підприємства з виготовлення металевих банок та гофрокартону передають свою продукцію для виробництва окопних свічок. Подарували каску та вогнегасник. В Дніпрі ДСНСники нагородили семикласника, який допомагав їм розбирати завали зруйнованої багатоповерхівки на набережні Перемоги. Залізна евакуація. У Дніпрі презентували книгу про подвиги українських залізничників на початку Великої війни. І про це та інше більш детально. Продовж 10 днів цивільні громадяни мають повернути вогнепальну зброю та боєприпаси. Такі терміни озвучив на нараді з правоохоронцями очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Нагадаємо, на початку повномасштабного вторгнення Росії українцям надали зброю для захисту родин та домівок. Коли ситуація в нашому регіоні стабілізувалася, частина людей її повернула, решта залишила на руках. Голова військової адміністрації наголосив, списки громадян, яким видали зброю, в них є, але поки їх не оприлюднюватимуть. Від сьогодні в них 10 днів, аби повернути її у встановленому порядку. Родини мирних жителів Дніпропетровщини, які втратили близьких через агресію РФ, можуть отримати матеріальну допомогу. В області розпочали прийом заявок. Аби оформити виплати, потрібно звернутися до департаменту соцзахисту ОВА. Сім'ї можуть отримати 300 тисяч гривень. В обласному бюджеті на 2023 рік на це передбачили 70 мільйонів гривень. Допомога тим, хто рятує сотні життів. Дніпро продовжить підтримувати надзвичайників. Цьогоріч планують виділити субвенцію для воєнізованого гірничо-рятувального загону. Є потреба придбати паливо та формене обмундирування. Водночас спецтехніка у них в гарному стані. Її ремонтували та оновлювали торік. Зокрема, спецмашини обладнані для порятунку людей з-під завалів. Саме цей загін протягом 3 діб розбирав потрощений російською ракетою будинок на житломасиві «Перемога». Техніка постійно змінювалась, особовий склад змінювався двічі на добу. Маємо розуміння, що дуже тяжка праця по розбиранню конструкцій. Тобто ми проводили ротацію особового складу що 8 годин. Дуже багато людей було задіяно. Цей гірничо-рятувальний загін обслуговує у місті майже 30 потенційно небезпечних об'єктів. Насамперед, вони пильно контролюють та стежать за Дніпровською підземкою, аби попередити можливі аварії як техногенного, так і природного характеру. Виділяються субвенції, ми придбали пожежні рукави в минулому році, Також виділялись кошти на придбання, на ремонт пожежних драбин, на форманий одяг, на паливо-мастильні матеріали. Тобто постійна взаємодія, ми постійно спілкуємось з керівниками підрозділів. Вручили подяку, каску та вогнегасник. В Дніпрі ДСНСники нагородили семикласника. Підліток допомагав під час розбору завалів будинку на набережні Перемоги. Коли російська ракета влучила в багатоповерхівку, Тимофій їхав на велосипеді поруч. Почувши крики, відразу кинувся на місце трагедії. Допомагав рятувальникам, розбирав завали та слідкував, аби люди перебували на безпечній відстані. Історію юного волонтера розкаже Анастасія Вільхова. Під'їжджав з кільця, під'їжджав ось приблизно до того дерева берези, і при мені я чую такий гуркіт, і з цієї сторони, кудись ось сюди, от третій-четвертий поверх, потрапляє ракета, будинок починає трястись і просто складається. Страх та паніка поступаються розумінню – треба щось робити. Тоді, 14 січня, Тимофій, не зволікаючи, кинувся на допомогу. Оголошило на декілька хвилин. Дуже сильно було чутно, як люди кричать під завалами. Тут були повністю зруйновані дерева, а тут валялися машини. І ось тут максимум можна було знаходитись.
це таке саме безпечне. От майже до сюди були повністю завали будинку. На перший день ми сюди не підходили. Аби заспокоїти своїх близьких, Тимофію прийшлося навіть трошки схитрити. Коли вже почула та дзвонила, дзвонок не відповідає. І потім він подзвонив і сказав, що зі мною все в порядку, я в укритті. А ну так показало, що він вже там на цьому домі. Заспокоївши рідних, семикласник став допомагати. 13-річний хлопчик серед волонтерів був наймолодшим і навіть отримав волонтерський жилет. Ми брали на піднози гарячі бутерброди, підігрівали, чай, кава. Потім там ще стояли патрульні. Я підбігав, запитував чай, кава, якщо їм щось було потрібно, то я бігав до палатки і приносив їм. Особливо дуже просили щось таке гаряченьке, щоб зігрітись. На місці прильоту хлопець пробув до кінця рятувальної операції. За цей час назбирав і колекцію шевронів, якою дуже пишається. Потім до нашого табору підійшов хлопець ЗСУ і подарував мені ось такий шеврон. Він, до речі, з Донецька. Так що то... І він казав, це ж символ Донецького аеропорту, бо бачите крила, і він захищав Донецький аеропорт. Та найулюбленішим став шеврон від ДСНС. 13-річний Тимофій так надихнувся працею рятувальників, що вирішив, після закінчення школи буде надзвичайником. Я спочатку хотів стати пілотом, але я надихнувся нашими героями, нашими рятувальниками. Наскільки це була страшна подія, наскільки вони герої, скільки вони врятували тисячі українців, і я вирішив те, що я українець, я буду допомагати нашому народу і буду йому служити. За самовідданість, відвагу, мужність та виключний патріотизм. Аби відзначити хлопця, ДСНСники вручили Тимофію подяку. А ще подарували шолом та вогнегасник. Це, на жаль, не дитяча робота, так як учень 7 класу. Це будемо вважати, що це дитина, але воспитали, що він кинувся першим на допомогу. Бачите, яке у нас покоління росте, і завдяки якому буде перемога і наступить мир. Та наближати перемогу Тимофію вже не вперше. 13-річний хлопець задонатив майже 4 тисячі гривень на ЗСУ. А ще разом з друзями в центрі міста грав на бандурі, заробляючи на авто для тероборони. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Утримували позиції на лінії зіткнення і безжально нищили ворога. На Дніпропетровщині вручили державні та обласні нагороди військовим, які з серпня минулого року воювали на найгарячіших напрямках Донеччини. Зокрема, у Майорську, Торецьку, Нью-Йорку та охороняли критично важливі об'єкти інфраструктури. На урочистому шегуванні зібрали захисників, які виконували бойові завдання у Бахмуті. Їм вручили відзнаки президента за оборону України, нагороди, подяки та чергові військові звання від Міноборони. Пам'ять загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання. Їхня мужність, незламність – це те, що всім нам дає оптимізм і віру в перемогу. Вони – це міць, завдяки якій сьогодні існує держава. Вони – це наша гордість. Хочеться в першу чергу подякувати їм, бо майже рік назад ці хлопці не знали, що таке війна, прийшлося перевчитися і боронити рідненьку Україну. Дякуємо їм, слава Україні! Директорка однієї з музичних шкіл Дніпра пані Галина разом зі своєю вихованицею Анютою заспівали для військових, а дівчинка ще й прочитала вірш нашим захисникам. За щемливий виступ Анюта отримала від бійців прапор України з їхніми підписами. Я хочу сказати спасибі, мій любий солдате, тобі, за те, що ходжу я до школи, за те, що співаю пісні. Я вдячна, що кожного ранку батьків обіймаю своїх, за те, що життя найдорожче поклав Україні до ніг.
Вони з перших днів Великої війни тримають свій фронт. Підприємці – міцний тил наших захисників. Одні кілометрами з камуфляжної тканини шили і шиють амуніцію, інші 24/7 годують наших захисників. А хтось зварює буржуйки чи ремонтує пекельні тачки. Ми ж розкажемо про тих, хто допомагає зігрівати наших захисників. Два підприємства з Дніпра передають свою продукцію на виготовлення окопних свічок. Одні жертвують металеві баночки, інші дають картон. Як бізнес-батальйон тримає свій підприємницький фронт, розкаже наша Ольга Величко. Навкруги все стукає, грюкає і постійно ріжеться метал. Від шуму станків закладає вуха, але робітники до цього вже звикли. Це підприємство з виготовлення жерстяних банок. Тут з листу металу народжується всім звична нам концертна баночка. Вот, с этого начинается банка. Это заготовка сваливается. Дальше по линии идет, на нее накатывается дно, после чего оно упаковывается и доставляется на завод. За зміну пан Артур вирізає близько 100 тисяч заготовок. Далі ці форми їдуть до пані Оксани. До комби машини заходить отакий, отакий корпус, до неї прикріплюється отаке донце і виходить готова продукція. На цьому підприємстві все від А до Я про баночки. Вони їдуть по лінії, конвеєром підіймаються нагору та вишиковуються на пакування. В настоящий момент уже изготовлена и сейчас в складе готовой продукции ожидает своей отгрузки более 3 миллионов изделий. А за рік тут виготовляють понад 52 мільйони баночок. Цю продукцію розкуповують по всій Україні і навіть за кордоном. А ще підприємство ділиться баночками з волонтерами, аби ті зігрівали наших захисників. Ми предоставляємо необхідні об'єми продукції для того, щоб вони реалізовували свої проєкти, окопні свічі поступали по назначенню тому, де вони необхідні. Інформація о нашому підприємстві серед волонтерського кругу розпространилась дуже швидко, тому звертаються різні організації, фонди, навіть невеликі групи волонтерів. За черговою партією ємностей приїхав пан Юрій. Це постійна допомога, яка надає нам підприємство. Це почалося з того часу, як ми зрозуміли, що недостатньо тої кількості баночок, які ми можемо зібрати з населення. І тоді я почав шукати підприємства, які зможуть нам допомогти в цьому. Близько 2 тисяч баночок приїжджають до волонтерського штабу. О, посаділо. Це нам на тиждень роботи. Один скарб для волонтерів – гофрокартон. Про це підприємство у Дніпрі свічкарі теж знають. І його продукцію розбирають немов гарячі пиріжки. Зробивши деякі зміни на нашому виробництві, ми почали збирати ці матеріали. І виявилося, що робити свічки з них набагато легше, набагато зручніше, ніж брати коробки, їх різати, гнути. На це витрачалось багато часу. Тобто ми пришвидшили процес виготовлення і таким чином пристроїли наші технологічні залишки. І тепер вони працюють, зігрівають наших побратимів, наших громадян, допомагають робити нашу спільну справу. Підготовлений картон зараз навіть не вліз в бус пана Юрія. Решту, каже, забере потім. Якщо ж вимірювати в довжину, тут більш ніж 300 метрів картону. Скільки роздали волонтерам за час війни, точну кількість не рахували, кажуть на підприємстві, як і не лічили збитки. А як можна порахувати збитки, коли це робиться для фронту, для нашої перемоги? Я збитками не можу це назвати. Невозможно стояти осторонь цієї війни і допомагаємо, чим можемо. А так, якщо це в наших силах і у нас воно є, то ми не могли по-другому. Підприємці кажуть, працюватимуть пліч-о-пліч з волонтерами до перемоги. Дякую за вашу роботу. Дякую за допомогу. Дякую за вашу роботу. Звертайтесь. Завжди допоможемо. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». А що з переданого картону та баночок бджілки-свічкарі роблять далі та скільки вже пальників виготовили для наших захисників, ми розкажемо вже завтра.
Одна свічка, вона буде горіти не дуже довго, а ось така свічка, на яку ви можете витратити лише 5-10 хвилин, вона буде зігрівати наших воїнів цілих 3 години. Небезпечна крига. У Новомосковському районі поліцейські та рятувальники поспілкувалися з місцевими жителями і застерегли їх від походів на водойми. Особливо зараз, коли температура підвищується, а лід недостатньо міцний. Місцем для розмови стали береги річок Самара і Чаплинка та канал Дніпро-Донбас. Людям вкотре наголосили, під час відлиги дитячі розваги та зимова риболовля можуть коштувати життя. Для недопущення нещасних випадків застерігаємо. У жодному разі не виходити на тонкий лід. Не можна також стрибати та бігати по талій поверхні водойм. Збиратися великими групами на одному місці. Звертаємося до батьків. Пильнуйте своїх дітей. Не дозволяйте їм без вашого нагляду гратися поблизу річок, ставків. Приділяйте максимальну увагу їх дозвіллю. Адже за неналежне виконання батьківських обов'язків передбачена адміністративна відповідальність. Будьте обережні та бережіть своє життя. Вже двоє мешканців області загинули від ранку у полум'ї. Рятувальники Дніпра отримали повідомлення про пожежу в Самарському районі. Там палав житловий будинок. За 20 хвилин надзвичайники приборкали займання, але знайшли всередині тіло 63-річного чоловіка. Ще одну пожежу гасили у Новомосковську. Там захоряння також сталося в приватній оселі. Рятувальники боролися з вогнем майже 2 години. Полум'я пошкодило дах та перекриття будинку. Згоріли й домашні речі. А в хаті вогнеборці виявили тіло літнього чоловіка. Шістнадцять переселенців знайшли роботу у дитячо-юнацькому центрі «Штурм». Вони приїхали до Дніпра з Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, Харківщини та інших гарячих регіонів. Серед тих, хто в нашому місті знайшов другий дім та професійну родину – подружжя Варецьких. Вони з Вугледару. Розповідають, Дніпро зустрів тепло, а ще пощастило потрапити в колектив «Штурму» і працювати за фахом. Ми з чоловіком маємо теж творчі професії, які… Хочеться подарувати дітям, особливо тим, хто зазнав такої біди. Тому, коли нас запросили на роботу сюди, це було настільки радісно, це не можна сказати, навіть словами описати. Тепер Ольга очолює новий вокальний гурток в «Штурмі», а її чоловік викладає хореографію. Разом з батьками тут і донька Лада. Вона займається акробатикою і вже встигла проявити свої таланти. Ми підходимо до кожної людини індивідуально, і всі хороші здобутки, які люди приносять з собою як педагоги, бо зрозуміло, що в них за плечима також є довгий досвід викладання, багато років. Спілкуємось, і навіть якщо такого напряму в тому чи іншому нашому закладі немає, у нас, як у міської влади, у співпраці з закладом є можливість відкрити цей напрям саме під педагога, який до нас працевлаштовується. Ми запрошуємо, хто ще шукає роботу, будь ласка, в закладах позашкільної освіти є вакансії. Загалом у 2023 році на Дніпропетровщині працевлаштували 300 переселенців, а в цілому знайшли роботу майже 4300 людей. Претендентам пропонували вакансії переважно у сферах торгівлі, охорони здоров'я, освіти, державного управління, соціальної допомоги, переробні та добувні промисловостях, а також транспорті, сільському господарстві, на пошті та в кур'єрських службах. Нині у базі даних обласної служби зайнятості понад 2000 пропозицій від майже 1000 роботодавців. Більш ніж 400 вакансій для людей з інвалідністю. Експерти кажуть, в нашій області найбільший попит на слюсарів, електромонтерів, електрогазозварювальників, токарів, а ще водіїв, продавців, кухарів, охоронців і швачок. Актуальні пропозиції у телеграм-каналі та на сайті служби зайнятості. Ті, хто шукають роботу, можуть також звернутися на гарячу лінію за номером 067-744-5480 або ж проконсультуватися через чат-бот у Telegram.
Залізна евакуація. У Дніпрі презентували книгу про українських залізничників. Автор видання – Андрій Пірмяков. На сторінках своєї книги письменник задокументував майже півсотні реальних історій про героїзм залізних людей. Від евакуації цивільних з гарячих точок до приймання пологів у дорозі. Детальніше про подвиги мужніх працівників «Укрзалізниці» під час Великої війни – далі в сюжеті. Багатотисячний відрізаний від евакуації натовп людей на станціях. Навіть година на вокзалі під час війни – вічність. У книзі історії з усієї України. Розповіді збирав з перших вуст. Кожна оповідь – реальні відчуття та переживання. Здебільшого ми бачили, що це провідники або чергові вокзалів, або машиністи, а це ще й колійники, це ще й працівники енергетики, залізничники, це ще зв'язківці. А це багато-багато професій людей, які організовували, але робили все для того, щоб цей потяг з людьми рятував наших громадян. На презентації ділилися своїми спогадами і самі герої книги. Пані Галина допомагає евакуювати людей з небезпечних регіонів з перших днів повномасштабного вторгнення. Чи не найбільше її зворушила історія про дівчину, закохану в музику. Тісно ж, по вагону не пройдеш, ніде не пройдеш, візді все зайнято. А говорю, присядь хоч сюди, я постою, давай по очереді, поки я печку там підсипаю, сядь отут в купе. Вона, я можна сумочку тут залишу? Я на неї аж розсердилася, говорю, що тобі сумочка, ти сама полеж. Їхати скільки до Хелма, ми більше півтора суток їхали. Я говорю, що в тебе в сумочці, там скрипка. Там скрипка, вона так її оберігала. Спогади залізних людей на презентації зачитували актори Дніпровського театру, драми та комедії. Всі вони неймовірно щирі. І для мене кожна історія – це окремий світ, такий світ, в якому є все, що можна, вся палітра емоцій та почуттів. Хотілося, щоб ці історії були живі, тому що текст, він сам по собі потужний. І за цими словами є живі люди, є і біль, і щастя, і сльози, і хотілося, щоб вони реально ожили. Презентували книгу на залізничному вокзалі Дніпра. Кожна історія, кожне слово, кожний спогад – тепер назавжди не лише у пам'яті залізничників. Той, хто доторкнеться до сторінок залізної евакуації, вже ніколи не забуде прочитане. Як люди передавали живою чергою ампулу, аби врятувати життя дитини. Тому що від людей, які у паніці, ти не очікуєш, що вони зможуть організуватися і когось врятувати. Але завдяки тому, що всі якось згуртувались, це стало можливим і це спасло життя дитини. Книгу «Залізна евакуація», крім Дніпра, вже презентували у столиці. Незабаром видання попрямує до Харкова, Львова та Одеси. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпрянка – чемпіонка Європи. Ярослава Магучах здобула золото чемпіонату Європи зі стрибків у висоту в приміщення. На змаганнях у Стамбулі наша спортсменка підкорила планку 1 метр 98 сантиметрів. Подолавши всі висоти з першої спроби, Ярослава випередила у боротьбі за золото Брід Верман із Нідерландів і захистила свій чинний титул чемпіонки. Зазначимо, цьогоріч це вже 7-ма перемога дніпровської легкоатлетки. Водночас вже у статусі переможниці українка не змогла подолати планку 2 метри 3 сантиметри і покращити свій же найкращий результат сезону у світі. Бронзу чемпіонату Європи вперше у кар'єрі виборола харків'янка Катерина Табашник. Її результат – 1 метр 94 сантиметри. А команда юних спортсменів з Дніпра гідно виступила на чемпіонаті України з легкоатлетичного багатоборства. Змагання пройшли у Києві. За медалі боролися юнаки та дівчата 12 і 13 років. Наше місто у столиці представляли вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортшколи Олімпійського резерву. Валерія Чудненко, Аліса Рубан та Єлизавета Варавкіна стали срібними призерками турніру.
І цікава новина на сам кінець – вихідному бути. В Дії завершилося опитування щодо святкування 8 березня. За те, аби залишити цей день неробочим, проголосував понад 1 мільйон українців. 32% респондентів, тобто 703 тисячі, висловилися за те, щоб зробити цей день робочим. Ще 110 тисяч не визначилися. Загалом в опитуванні взяли участь понад 2 мільйона українців. Верховна Рада врахує ці результати перед голосуванням за законопроєкт. У Мінцифри зазначили, голосування за жіночий день стало наймасовішим серед усіх, що пройшли у Дії. На цьому в мене все. До зустрічі у етері відкритого. Далі дивіться прогноз погоди. Бережіть себе і пам'ятайте, разом ми сила. Перемога за Україною!